Перший крок у реєстрації – створення заяви реєстраційної картки. Для цього потрібно завантажити спеціальну програму на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, заповнити усі вказані поля та вибрати з переліку предмети на тестування. Після заповнення заяву потрібно роздрукувати. Окрім цієї заяви, треба подати ще ряд документів. Дві фотокартки розміром 3×4, довідку зі школи або копію документа про освіту та довідку про стан здоров'я у випадку, якщо для складання тестів потрібні спеціально створені умови. Також для реєстрації має бути копія документа, що засвідчує особу, паспорта або свідоцтво про народження. Вступники, яким до 1 вересня 2012 року виповнилося 16 років, можуть зареєструватися лише за паспортом. Тому, якщо його у майбутнього абітурієнта ще немає, то до кінця реєстрації 5 березня паспорт потрібно зробити обов'язково. В іншому випадку, у 2013 році взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні вони не зможуть. На копіях потрібно написати згідно з оригіналом, поставити підпис, прізвище та ініціали і дату. А усі документи надіслати рекомендованим листом в Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Якщо все буде гаразд, всі матеріали правильно оформлені, то протягом 2 тижнів на домашню адресу абітурієнта надійде відповідне повідомлення і сертифікат про те, що він вже фактично є зареєстрований. На сертифікаті буде номер і пін-код, за якими можна буде заходити на свій так званий персональний кабінет, персональну сторінку і черпати всю інформацію про ту чи іншу особливість ЗНО 2013. До 5 березня можна не лише зареєструватися, а й внести зміни у перелік вибраних на тестування предметів. Також для цього виділять ще 2 тижні після завершення реєстрації. Відкладати у довгий ящик реєстрацію організатори ЗНО не рекомендують. Краще застрахувати себе. І коли потрібно буде вносити зміни, аби для цього ще був час. Також при реєстрації обов'язково потрібно вказувати не задокументовану домашню адресу, а місце фактичного проживання. Лише тоді зворотні листи із регіонального центру оцінювання якості освіти потраплять в руки адресату. Попри заяви у стінах Верховної Ради України про відміну ЗНО, організатори тестування кажуть, у 2013 році ЗНО відбудеться. У листопаді минулого року затвердили правила його проведення та правила вступу у виші на цей рік. Хотіло б заспокоїти наших і майбутніх абітурієнтів, цьогорічних, тому що зараз в засобах масової інформації багато є таких повідомлень про те, що хочуть і зліквідувати зовнішнє оцінювання, і хочуть там особливо якісь вносити зміни, корективи. Ну, принаймні, в цьому році воно відбудеться за тими правилами, які вже затверджені. Готуються зараз і до проведення пробного тестування. На Тернопільщині створять для цього 20 пунктів – 5 у Тернополі та 15 у районах області. Після 30 січня усі, хто зареєструвався на пробне тестування, зможуть зі своєї персональної сторінки роздрукувати спеціальне запрошення. Спробують свої сили майбутні абітурієнти 23 та 30 березня. Звернутися за допомогою стосовно реєстрації чи пробного тестування можна за номерами гарячої лінії. Івано-Франківську 0342-75-09-75, у Тернополі 0352-43-57-85.